всім привіт. Зробив я ще один варіант лап, зажимів для стапеля і, в принципі, вирішив поділитися нюансами. Ну, після останнього відео, в принципі, це є зажими з останнього відео мого про лапи, про зажими. Але, ну, ще доповнив деякими нюансами і, в принципі, вже є один комплект на продаж, тобто кого буде цікавити, пишіть чи там в особисті повідомлення, чи заходьте в спільноту на Viber, пишіть, тобто озвучу ціну і так далі. Тобто, цей. А зараз хочу ознайомити, що новенького там появилося, і в принципі, ну, якби багато інформації давати не буду, тому що нема змісту, тому що є попереднє відео, де детально розказував про ці зажими. От. А зараз поїхали дивитися. Що новенького появилось тут? Появився фіксатор. Появився фіксатор гайки, який не дає їй відкручуватися. І щоб зажим розлітався, тобто падав і так далі. Це більше розраховано на шуруповерти. Хто затягує шуруповертами, я затягую шуруповертом, гайковертом, перепрошую. В мене він досить потужний і, ну, його повністю вистачає. От. Тому от воно якось так працює. Так, ну давайте розберемо одну губку. Так, я її зажав. Зараз я її розберу. Її перекусило, та я тут стоїть. В принципі, він не стояв, цей болт, який регулює паралельність губок. Зараз. Так, знайти. Що нам треба знайти? Можна відкрутити болт. Гайка. Ось то, що всередині. Тобто, в принципі, все, що було в минулому відео. Пружини, не знаю з чого. Знайшов себе, але підійшли практично ідеально. От. Якби далі нема змісту розказувати, ще тут я вибрав трошки більше, ніж з попереднім відео, оцю площадочку. Не знаю, якщо чесно, але в всіх зажимах вона є трошки нижче, ніж губки. Тепер я зробив так само. Що можна ще сюди дати? Можна дати гайку, щоб фіксувати, щоб цей болт постійно не крутився. Тобто контрагайку ви відрегулювали певну, скажімо так, момент затяжки чи ширину відбортовки. Взяв таку алюмінієву, я колись пробував саморобний кльопочник на цій штуці. Це якраз грубий метал, десь півторачка чи двойка, менше з тим. От, тобто відрегулювали паралельність, тут гайкою зафіксували і вже далі по ходу. По ходу теми, як то кажеться. От. В принципі, якби нічого нового. Але щось може таймове хтось побачити для себе. От. В попередньому варіанті, що є в мене на каналі, трошки грубші губки були, але якби не побачив я змісту робити їх такими грубими, то вони зараз в даному варіанті є стандартні. От. Ось. Ну,
дійсно губка з направляючою, тобто, що робить ця направляюча? Значить, ну, по-перше, вона тримає якби саму губку в, скажімо так, нагрузка на болти оці значно менша, коли, тому що, ну, зрозуміло, що машина не тягнеться отак, так? Вона десь трошки так тягнеться, десь так, десь догори треба, десь донизу. Тобто ця направляюча, вона вже якби трошки фіксує тут губку по різним векторам тяги. От. А гайки чисто, чисто болтики оці, чисто, щоб її притягнути. Так. Ну, це все є в попередніх відео. Якби. Суть відео показати, що нового появилося і що воно, в принципі, його вже можна придбати. Попереднє замовлення в мене було конкретно підзамовлення, тому якби були нюанси, щоб і ціну назвати і так далі, менше з тим. От, так що, от такий механізм цього всього. Не знаю, в подальшому я думаю, що треба буде оцей болт на 5 мм довший зробити. Хоча, ну, хватає для того, щоб зажати машину, але я думаю, 5 мм ще сюди додати здалося б. Хоча цей фіксуючий болт, так, це ліва різьба, от, його можна лишити і в такому от вигляді. Тобто, і воно, ну, якби... Там не відкрутить його, тому що це ліва різьба. Тобто от ви маєте практично майже сантиметр тут для того, щоб зайшла відбортовка. Ось. Ну, десь так. Десь так. Так, де моя метаба. Тобто, в принципі, задача була спрямована на то, бо, чесно кажучи, в мене самого оці болти, в мене ще на моєму стапелі теперішньому болти стоять прості і якби, ну, це теж підпружинені. І оце постійно відкручування гайковертом, я їх шукаю, коротше, ті пружини вискакують. Ну, одним словом, тому задумався над, щоб зробити саме фіксуючі болти, гайки, ну, точніше, болти, гайки, іменно, щоб вони не вилітали. Ну і, в принципі, направляюча чітко, так само чітко садить зворотню цю частину на місце, там, де вона мала би бути. В принципі все, що хотів розказати. Так працює. Пожалуйста. Так. Болт підтягнутий. Зажимати зараз недоцільно. О. Таке було коротеньке відео по огляду нових, скажімо так, нового варіанту захватів, зажимів, хто як їх називає. Не знаю, який же це варіант. Це варіант вже, напевно, четвертий. От, самий перший це був такий, як в каховці. Другий був, я собі робив. Тобто там вже йшли зйомні оці, ну, всі варіанти, в принципі, в мене є на Ютубі, на каналі моєму, можете подивитися, погортати моє відео і знайдете всі варіанти за лап, от, зажимів. Другий варіант я робив для себе, в мене вже там були зйомні губки, в мене вже був регулюючий оцей болт, який регулював паралельність частин. От. І
Третій варіант, це як стоять в мене зараз на стапелі, це фактично варіант кузовного захвата на два болти, тільки він збільшений до 15 сантиметрів. В принципі, таких варіантів багато людей купило по Україні, багато хто користується, і я ними вже користуюся на даний момент на моєму стапелі. От. Це фактично четвертий буде варіант, не знаю. В принципі, людина, яка купила, вроді би задоволена ним. Ну, були сумніви до дієздатності одного болта на зажимі. Але скажу так, по-перше, це є трапеція різьба, ну, упорна різьба, скажімо так. По-друге, ну, багато хто з виробників професійного обладнання, такі навіть як авторобот, використовують один болт. Тобто це більш, ну, більш похожі от варіанти до автороботовських варіантів, зажими. І, в принципі, використовують один болт і використовують з метричною різьбою. От, наскільки мені вдалося розгледіти це все діло по фотографіях. От. Тут упорна різьба, вона є набагато сильніша. Єдиний нюанс – ці різьби не можна тягнути там двохметровими трубами і так далі. Вона є, скажімо так, сильна, але, ну, в межах розумного. Тобто, звичайно, коли воно вже вперлося, якщо метричну різьбу можна потягнути, то цю різьбу ви не потягнете. Ця різьба або ломиться, або не ломиться. От, десь так. Тому, кого цікавить, пишіть під відео, напевно, під відео лишу свої контакти, ну, на сторінку OLX, там їх нема зараз, тому що є один поки що варіант, другий доробляється, комплекти мається на увазі, другий доробляється зараз. Тому в OLX не буду викидувати, але в OLX ви можете знайти мої координати, мої телефони і, відповідно, зв'язатися зі мною. Таке було коротеньке відео. Наразі всім удачі, всім пока. Щасливо! Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on and on.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Open up your heart and let me in. I promise not to break you.